Усі вітання, це «Варто підсумків» в студії Олег Дьорка та Андрій Юркевич. Говоримо сьогодні про ті події, які були найважливіші у візі журналістів «Варто Галицьких новин». Наші перші. Розпочнемо випуск з хороших новин. Удробицький ліцей очолив рейтинг навчальних закладів на Львівщині. Отож, за результатами ЗНО 2020 року Удробицький ліцей посів перше місце в рейтингу шкіл Львівської області і 81-ше серед шкіл України. Андрій, як ти ставишся до таких рейтингів взагалі? Яка твоя позиція? Ну, якщо йдеться про освіту, то дуже позитивно, тому що це все-таки конкуренція, це все-таки розвиток, тому я бажаю нашим ліцеїстам і взагалі шкільній освіті тільки всього, щоб вони процвітали і надалі. Ну і варто розуміти, що така перемога – це спільна робота і вчителів, і батьків, і, зрозуміло, учнів. Дай Боже, щоб і наступного року вони теж показали такий хороший результат, щоб ліцей теж зайняв перше місце. І репетиторів. Можливо, і так. Хитрий поштар. Трускавецький міський суд визнав винним 31-річного адміністратора нової пошти у Трускавці, який викрав золоту підвіску з хрестиком, знаєте що, з посилки. Так. І дав йому один рік умовно. До речі, це дуже така детективна історія, як виявилося, що в липні місяці Олег Че, мешканець Борислава, 31-річний, працюючи системним адміністратором на новій пошті, відділення номер 2, це в ТКСі, просто таки поміняв хрестики місцями. Він витягнув золотий, а запхав туди залізний, думав, що й не помітять. Ну, помітили, був суд, і йому дали рік умовно. Та дуже шкода, що такі випадки, тому, панове, слідкуємо за своїми посилками на новій пошті, зверніть увагу на свій персонал, щоб таких людей з такими думками там не було. Я собі уявляю, знаєш, коли люди розпаковують, очікують там золото, хтось по пошті замовляє, по-перше, знаєш. Ну таке дивно. Може пересилали, ну тим не менше, людина тепер буде мати судимість. До новин району, особливо до поганих доріг, які поки що залишаються в окремих селах Дрогобичини. З Дрогобича до Вороблевич всього 15 кілометрів, але подолати цей відрізок шляху насправді дуже складно. І найперше для водіїв, адже дорога там залишається однією з найгірших в нашому районі. Вона повністю розбита і це відстань, яку можна проїхати за кілька хвилин, водії долають значно довго. Кого не питали ми з місцевих, ніхто з місцевих навіть не пам'ятає, коли востаннє робили цю дорогу. Ніхто взагалі. Навіть... Мова йде про таке ґрунтовне робіння, а не просто там засипати трошки гравію чи пустити грейдер. Отож, кілька місяців тому ми зробили відео про цю дорогу, ми показали, які там справ. Ми думали, що влада обласна, місцева все-таки якимось чином відреагує і, можливо, відремонтує її. Проте, на жаль, незважаючи навіть на вибори, влада якимось чином взагалі не звертає увагу на цей відрізок дороги. Наче тих Вороблевич не існує. Місцеві мешканці готують знову листа, будуть звертатися до всіх, до кого тільки можна. І просять допомоги, щоб вирішити їхню проблему. Отож, наш колега Роман Демків зробив коротке відео про те, щоб показати, яка насправді там дорога і які труднощі долають кожного дня люди, щоб дібратися ті 15 кілометрів від міста до села. Отож, давайте подивимося це відео. І ще важливо згадати про те, що в тому листі, який вони зараз будуть направляти фактично всім чиновникам, які можуть бути, будуть підписи чи не всього села. Ну і продовжуючи тему доріг. Ти знаєш, Андрію, цього тижня мав нагоду проїхатись кількома містами Галичини. Там Ходорів, Новий Розділ, Радехів і Миколаїв, і ще кілька міст. І знаєш, що дуже цікаво, що ті міста зараз всіх об'єднує. От що, як ти думаєш? Там що зроблять. Ні, запах. Та, власне, запах. Там що зроблять запах. Запах фарби і свіжої розмітки. Роблять дороги. Так, роблять дороги. Кінець літа, кінець каденції, початок таких активних виборчих перегон і місцева влада у тих всіх містах от взялася, думаю. Ну, це такий найкращий аргумент показати конкурентам на виборах, що от дивіться, ми все-таки робимо. Так. І щоб це не затерлося в пам'яті, робиться зараз. Це технологія, яка просто відкатана кожною владою. Вона така бородата і стара. Так, це дуже цікаво. До речі, у нас в Дрогобичі теж роблять дороги, теж асфальтують і теж малюють розмітку. До речі, друзі, зверніть увагу на розмітку, яка є на вулиці Сайдачева, на тому кільці, яке біля районної ради.
Там ось. Нещодавно нову розмітку намалювали. Так, на кільці нова розмітка, вона є двохполосна, тому деколи навіть такі вже активні досвідчені автомобілісти можуть заплутатися, тому що в Дропчі більше такої розмітки ніде немає. Вона правильна, але треба звернути увагу, що там нова розмітка. Так, щоб там не було ДТП, бо насправді це кільце є важке, враховуючи, що теж напередодні виборів буквально півроку тому там влупили борди. Чотирьох сторін борди, так. Та, борди, так. А зараз там висять політики, хтось може задивитися, знаєте, там якесь буде гарне гасло, а тут розмітка, то не дай Боже, щоб не було ДТП, бо ДТП це погано. Так, до речі, крім того всього, ми от з Олегом були на вулиці Завалля, так? Там справжня проблема. Вулиця Завалля – це така вуличка, що позаду верховини, де так. Є Барберімор. Так. І, власне, на тій вулиці стільки автомобілів запарковано неправильно, що може здатися, що це якийсь автомобільний базар просто. Ми спілкувалися з місцевими мешканцями, вони насправді дуже стурбовані, і вони неодноразово зверталися до місцевої влади з проханням, щоб якимось чином врегулювати ту ситуацію. Бо вони самі не мають свої автомобілі тримати, бо там просто люди запакували автомобілі. Все запарковали, все. Треба сказати, що проблема ще й тому, що там є дитячий майданчик, мешканці бояться випустити своїх дітей на вулицю. Крім того, там стоять смітники. І доходить до курйозів, тому що, наприклад, в день, там, чи зранку, чи звечора, там може бути стільки автомобілів, що сміттєва машина, яка вивозить сміття, просто під'їжджає туди, дивиться, що не може забрати, розвертається і йде назад. І в них, наприклад, на цій вулиці може бути просто дуже багато сміття через те, що машина не може забрати його. Так, ми зняли сюжет про це все. Місцеві мешканці кажуть, що готові навіть прикривати цю вулицю, вони писали всюди листи, це нічого не допомагає. Скоро чекайте сюжет про цю проблему. На варту Галицькій Галині. У Другобичі з'явиться нове туристичне ознакування. Про це подбала громадська організація «Туристичний інформаційний центр». Так, вже найближчим часом стартує другий етап реалізації проекту ознакування Другобича. Половина проекту вже реалізована. Я думаю, що ви в місті бачили отакі гарні вказівники, які допомагають орієнтуватися не лише нашим гостям, а й деколи і другобичанам. Ось зараз буде другий етап цього проекту. І минулого тижня у ЛОДА було підписано от, власне, цю угоду. І наші другобичани Ігор Чава і Роман Чуло були там, вони підписали цю угоду. Тож, хороші новини. До кінця року з'явиться ще аж 15 таких вказівників у найбільш популярних для туристів місцях. Що ж, Дробич стає більш привабливим для туристів. Сидиш в контактіку, поставлять на облік. Так, якби це смішно не звучало, але таке. Ми всі знаємо, що буквально минулого тижня з'явилася інформація про те, що контакти тепер є вже доступні попри заборону в Україні. Ми там поміняли свої якісь налаштування, сервера і так далі. І є реакція від Ради національної безпеки і оборони. Тепер кажуть, що кожного користувача з України російської соцмережі будуть перевіряти на предмет поширення російського контенту і російської пропаганди. Про це заявив секретар НБО Олексій Данілов. І що цікаво, що за його словами, кожен користувач має розуміти, і тут я з ним повністю погоджуюся, що цю інформацію, яку люди наші там надсилають, що її теоретично і швидше за все точно переглядають російські спецслужби. Тому якось воно так дуже погано там, якби сидіти в соціальних мережах ворожої країни. Ні, ну це нормально, що є така реакція, добре, але чи технічно можливо поставити на облік всіх українців, які сидять в контакті. Журналісти громадського телебачення підготували цікавий матеріал, в якому вони фактично це дещо розвінчали. Бо один з експертів заявив, що фактично такої технічної можливості наше РНБО немає. Тому, можливо, не будуть це там, вручну якусь людей відслідковувати і так далі. І ще цікава річ, РНБО ми в цій позиції підтримуємо, що не можна там сидіти тих російських соцмережах і поширювати якусь російську пропаганду. Але цікаво, чи може вони не займаються, наприклад, депутатом Деркачом? Так. Цей такий, що взагалі просто рупор російської пропаганди, або тими іншими людьми з ОПЗЖ, частина від партії Зелених, Слуги народу, я перепрошую. Зелені нормальні. Партія Зелених народу, а Зеленський і партія Слуга народу таке собі. Чому вони ними не займаються? Казвибиркове становлення на облік. Хоча попри те, мабуть, все-таки українцям треба зрозуміти, що російські соцмережі, російський контент, все, що пов'язане з Росією, це є все погано. Тому не треба ним користуватися, треба в нього відвикати. І так Богу дякувати за 6 років. Фактично вже все менше і менше цього російського контенту. Ну не сижу я, наприклад, в тих контактах і що? Нічого не втратив. Нічого не сталося. Ще би українські репери навчилися писати якусь таку музику, яку би молодь наша слухала в тих своїх портативних колонках. І ціни би всім не було. Так. Про благодійність і цех доброти. Я думаю, ви усі добре знаєте історію родини Цехівських.
Олександри та Юрія, їхнього сина Матвія. Їм вдалося побороти хворобу Матвія, це був рак. І відтак нещодавно з'явилася дуже хороша інформація від Юрія Цехівського. Вони разом з дружиною будуть відкривати благодійний фонд, який буде називатися «Цех доброти». Мотивація яка? Вони точно знають, як діяти, коли стається ось така подія в родині. Вони точно знають, до кого звертатися, як правильно, наприклад. Ну, набули певного досвіду, так, і знають, як діяти. Вони тепер хочуть тим досвідом поділитися. І насправді ця інформація для багатьох, вона може просто врятувати життя. Бо розібратися, наприклад, з банком чи з клінікою, як правильно подати листа. Юридичний супровід так само, правда? Це інформаційний, тому що ми пригадуємо, що Юра дуже великий молодець, бо він дуже правильно вибудував комунікацію зі всіма. І інформаційну програму. І фактично, от, не знаю, як інші частини, інші міста України, ну, принаймні Дрогобич, Трускавець, весь наш регіон просто вболівав за Матвійка. Тому ми от напередодні спілкувалися з Юрою. Юра каже, що буде фонд і буде навіть можливо якась презентація. Ми обов'язково на цю презентацію прийдемо. Бо насправді допомагати треба з розумом і треба вміти правильно та відповідально. Я думаю, що такий фонд він буде казати, де потрібна допомога, скільки точно треба тої допомоги, і разом ми зможемо зробити багато хороших справ. І це буде перевірена благодійна інформація. Так. Що, Андрію, йдемо? Йдемо. Куди йдемо? Йдемо на вибори, друзі. Це була остання наша програма перед виборами. Тому що я, Олег, наш оператор, майже вся редакція, йдемо на вибори. Ми прийняли таке рішення, не дуже просте рішення насправді, тому що ми все-таки 5 років слідкували за тим, як відбуваються дуже важливі процеси в нашому місті. Ми точно знаємо, де є помилки. Ми знаємо, як непрозоро розділяється і видається земля на Дрогобичині. Ми точно знаємо, як непрозоро розподіляються бюджетні кошти. Ми бачили свої фірми прокладки, яким розподіляються всі ці ресурси, які ми маємо. Ми бачили, як розбазарюється наша земля, ми бачили, як розбазарюються наші ресурси. Як не дуже прозоро призначають людей на посади? Як виділяють комунальне майно своїм? Або, наприклад, депутати. Ви лише подумайте, для декого з тих депутатів, які зараз планують стати знову депутатами, робота депутата, ну, а це фактично волонтерство, є чи не основним доходом, тому що їхні фірми працюють з бюджетом. Тобто вони роблять ремонти, вони забезпечують ваших дітей харчуванням, наприклад. Так само вони займаються очисткою місця. Коли ці політики дізналися, що ми йдемо на вибори, ми почали про них писати, зокрема, я почав писати певні статті. Знаєш, що я почув? Кажи. Та ми живемо в одному місті. Так. Так ми всі ходимо по одній землі, а після виборів ми всі помиримося. Ні, друзі, ми не помиримося, ми йдемо в Раду, щоб не допустити знову оцього тотального дерибану нашого майна і наших ресурсів. А тепер треба зрозуміти, що Дрогобич все одне, а тепер буде величезна ОТГ. І, наприклад, ті люди, вони вже кинули оком на те, що можна ж буде заробити і на тих селах, так? Так, звичайно. А депутати, на моє велике переконання, ну, мають займатися дещо іншим, а не бізнесом в Раді. Крім того, депутати, які зараз ходять вже в активну фазу виборчого процесу по дворах і пропонують там поміняти бруківку, поставити двері, поміняти лампочку. Друзі, пам'ятайте, шановні дрогобичани і взагалі мешканці нашого майбутнього ОТГ, нехай все це роблять і гоніть їх в шию. Вони вже вас дурять. Друзі, наша команда йде до Дрогобицької ОТГ разом з Українською Галицькою партією. Ця партія не є нова, вона існує щонайменше 7 років, і ця партія є ідеологічна, яка повністю розділяє ті цінності, які ми несемо. Це є християнська демократія. Ну що ж, ми сподіваємося, що ви розберетеся і підтримаєте здорові сили, і майбутня Рада ОТГ у Дрогобичі буде надзвичайно продуктивною і плідною. Крім того, прошу підтримати Олега, який балотується на голову Дрогобицької ОТГ. Так, друзі, саме так. Тому займаємося виборами. Слідкуйте за Вартогавицькими новинами, тому що вони нікуди не пропадають. Ми далі будемо писати, інформувати вас про події на Дрогобичині та в Україні. А побачимося вже у форматі Варто підсумки, вже, мабуть, все-таки після виборів, де ми розкажемо вам про наш досвід здобутий під час виборів. Не вірте всьому, що пишуть, а вірте своєму серцю, друзі. Побачимось.